Онкодиспансер у Дніпрі знесуть, а на його місці зведуть торговельний центр. Восьму лікарню розформують, а лікарів залишать без роботи. Лікарню і центр об'єднають, а приміщення все одно заберуть. Питання винесуть на засідання обласної ради, але насправді все вирішили. Медичну спільноту Дніпра та пацієнтів лихоманить. Чутки одна гірша за іншу вирують містом десь із тиждень. Найбільше занепокоєний колектив міської спеціалізованої клінічної лікарні номер 8. Його працівники першими забили тривогу, навіть готові були виходити на вулиці із протестом. На початку тижня вони випадково побачили відповідний пункт в одному із проєктів, що виносять на сесію облради, яка дійсно відбудеться 22 лютого. До нас дійшла інформація, що наше здання віддається онкоцентру. Нам абсолютно не озвучують, куди будуть переводитися сотрудники і куди будуть переводитися служби, які на даний момент працюють в лікарні. Тобто це ургентна служба ЛОР, взрослая, дитяча, ургентна служба офтальмологічна і дитяча челюстно-лицева хірургія. Ми звернулися до президента, ми звернулися в кабінет міністрів, ми звернулися в Міністерство охорони здоров'я. Ну так, як це все письмові звернення, я так розумію, що відповідь на них ми отримаємо не раніше, чим через місяць. А через місяць уже, я так розумію, що вже не буде про що говорити, тому що нас уже поставлять перед фактом, що клініка закривається і ми вже нікому не потрібні. Детальніше про цю ситуацію, настрої персоналу і подальшу долю міської клінічної лікарні номер 8 поспілкуємося із представницею колективу 8-ї лікарні. У нашій студії анестезіолог Наталія Литвинчук. Доброго вечора, наші гості. Давайте ви розповідаєте, що ви знаєте про цю ситуацію, що ви бачите, що чули, можливо, що знаєте точно. Ситуація в нашій клініці склалась так. В понеділок на цьому тижні, це було, здається, 17.02, ми дізналися, що є проєктне рішення, яке було проголосоване ще 24.01, про питання... Рішення про якісь... облради. Проєкт. Облради, проєкт. Про окрему реорганізацію обласних комунальних підприємств, закладів. І 37-м пунктом в цьому проєкті числиться наша клініка, і звучить питання так, що нашу клініку приєднують до онкологічного центру, і далі йдуть пункти про те, що потрібно провести інвентаризацію нашого майна, передати це все якимось службам і так далі, але ніде ні слова нема, ні, ну, куди має дітися наш медперсонал. Ми ж не... Скажіть, будь ласка, цей проєкт, звідки ви почули про це? Ми просто це з інтернету, бачили? Люди, які побачили, знайомі наші. Десь опубліковано було? Да, в інтернеті просто це побачили, і до нас звернулися, кажуть, що у вас от така-така ситуація, що вас чи об'єднують, чи виселяють, чи переселяють, чи щось з вами відбувається. Ну, ми вже почали читати і цікавитись цим всім процесом, тому що ми, люди, які працюють цілодобово, ми зайняті, нам нема на цей час щось десь шукати. І в вівторок зранку ми, по можливості, як тільки закінчили хірургічний весь свій процес, швиденько весь колектив зібрався і зібрали швиденько нашу комісію, хто буде ініціативною групою, розібрали кожен по пунктах, хто яку роль буде виконувати, щось швидко робити. І вже 18-го на вечір вже поїхали листи на Київ до президента, в міністерство поїхали листи, листи до Кабінету міністрів. Ви у цих листах вимагаєте роз'яснити ситуацію чи що? Це наше відкрите звернення. Так. Тобто ми в ньому, ну, от, описали загальну ситуацію, описали, яка наша клініка, що ми кожного дня надаємо ургентну допомогу. Вона завантажена по офтальмології, на всі 100, по лор, стоматології. Це і діти, і дорослі. В нас всі спеціалісти мають дві кваліфікації. Тобто це не прості лікарі, ми всі маємо і дитячу, і дорослу спеціалізацію по кожній вузькій спеціальності.
Це фахівці, які багато років між собою створювали колектив. В нас вже відпрацьовані схеми, в нас є в клініці свої напрацювання, які найкраще для таких пацієнтів, ну, забезпечують їхню безпеку і найкраще видужання. І що важливо, цілодобово ви працюєте, це все працює цілодобово. І ще один такий важливий нюанс. В нашій клініці єдиній в місті і в області надається щелепно-лицева допомога хірургічна дітям. Області, дорослим навіть надається в лікарні обласній Мечнікова. Дітям нема ніде, в обласній дитячій лікарні нема такого відділення щелепно-лицева хірургія. І коли в них виникають необхідні, що ну просто привозять пацієнта, в якого травма досить важка, його не можна в нашу клініку покласти, тоді цей пацієнт госпіталізується в обласну лікарню, але викликають нашого чергового щелепно-лицевого хірурга, який підходить в операційну і допомагає сумісно з лікарями обласної лікарні. Тобто цей процес вже із обласною лікарнею в нас налагоджений. Так само наші офтальмологи, тому що в обласній лікарні дитячій нема чергового офтальмолога вночі. В нашій лікарні є, тому іноді наші офтальмологи в нічний час виходять, щоб ургентно допомогти дітям, які знаходяться в обласній лікарні. Так само в нас бувають питання, що коли пацієнт госпіталізували до нас, але в нього є якась супутня патологія, до нас під'їжджають з обласної лікарні лікарі, щоб, ну, тому що наркоз має бути один, і пацієнт має бути всесторонньо прооперований і пролікований на даний момент. А скажіть мені, будь ласка, ви сказали про, ну, можливе, ми говоримо зараз про чутки, можливе об'єднання із онкологією. А я не фахівець, взагалі це можливо об'єднати вашу спеціалізацію з онкологією? Це, мені здається, що це взагалі неможливо. Проблема, яка в медицину не вписується. Онкологія – це окрема структура. Онкологію бажано мати не те, що в окремому будинку, а бажано мати на окремій території. Так. Тому що онкологічні пацієнти, вони всі мають знижений імунітет. У вас є інфекційні. І наші всі пацієнти, вони інфекційно заразні. Тобто, ну, наших пацієнтів запустить в онкологічний центр, і на другий день онкологічний центр звільнить всі ліжка, і можна буде класти нових пацієнтів. Тобто, ну, якщо мета нашої влади така, щоб в нас було менше онкохворих в місті, то, ну, ми це виконаємо дуже швидко. Ми можемо за пару місяців весь онкоцентр звільнити, не буде жодного онкологічного хворого. Скажіть, будь ласка, після того, як ви дізналися про такий проєкт рішення, цю інформацію, ваше керівництво, куди зверталося? Щось, що робило, щоб прояснити ситуацію? Не можу сказати за керівництво, тому що я так розумію, ну, з юридичної точки зору, як нам деякі юристи пояснювали, що в нашій державі є така система, що от в таких питаннях наша адміністрація є зацікавленою особою, і вони не мають права це вирішувати. Тобто на ці питання може вплинути або колектив клініки, або жителі міста і області, які будуть вимагати від обласної ради не закрити клініку. Тільки так можна вирішити питання. А ваші пацієнти, батьки пацієнтів, наші пацієнти знають про цю в шоці, ситуацію? Тому що вони теж тільки про це почули, і багато хто, ну, намагаються нас заспокоїти, що ви не хвилюйтесь, такого не може бути, це ж взагалі, ну, неможливо. Ну, здається, що не може бути. Ну, так. Я вас слухаю, ну, зараз, мені здається, що це неможливо. Але виходить, що можливо. Ну. А яка причина, як ви вважаєте, давайте будемо припускати, чому це робиться, для чого? Оптимізація, що це таке? Звільнити якесь відділення? Я, чесно кажучи, для мене це загадка, тому що наш один із професорів кафедри анестезіології, в нас є щомісячне зібрання анестезіологів Дніпропетровської області, Клігоненко Олена Миколаївна, вона кожного разу наводить нам приклад, що якщо в лікарні анестезіологічна служба працює неефективно, ця лікарня буде закрита. Що означає неефективно? Тому що анестезіологічна служба є одною із найбільш енергозатратною. Тобто на нас потрібно велике фінансування, щоб анестезіологія працювала.
Ми проводимо близько 8 тисяч оперативних втручань, ми проводимо анестезії кожного року. При цьому у нас лише штатних лікарів 60 в клініці. У нас на кожного анестезіолога прибадає 800-900 анестезій в рік. Так само наші хірурги виконують теж дуже великий об'єм операцій. Кваліфікація лікаря хірургічного профілю тим вища, чим частіше він виконує свою роботу. В нас виходить кожного дня, ми виконуємо кожен 3-4 анестезії. Це великий об'єм. Це говорить про те, що ми постійно вдосконалюємося, що ми постійно працюємо. Наші хірурги кожного дня працюють. І от по словам Олени Миколаївни, ми є дуже ефективними. В нас, вона завжди каже, 8-ма лікарня, там поток. Тобто це одна з найбільш найефективніших лікарень з точки зору логічної медицини. А от те, що тепер виникло, що хтось кудись нас передає, хтось кудись... Є такі чутки, що вас закриють взагалі, вас можуть звільнити, звільнити. Ну, по тому, що там в пункти якісь є, що треба передати інвентар, а нас... Якщо кудись передати інвентар, це комусь, хтось буде на ньому працювати. І все. І з ним. Що буде з колективом, невідомо також. Взагалі ніде нічого. І, ну, якщо навіть якісь можливі варіанти, то, скажімо так, такого центру в одному місті зібрати не вдасться ніколи. Просто, ну, не медичні працівники не задумуються про те. Ну, от у нас велика категорія тих, хто до нас поступав в нічницях, це саме діти. Діти – це наше майбутнє, діти – це наша перспектива, вони прекрасні, але вони мають, скажімо так, зацікавленість, вони енергійні, вони люблять щось ковтнути, вони люблять щось запихнути в нос, вони люблять щось запихнути в вухо, вони дуже часто скачуть, падають, травмуються. І оці всі травми, оці всі інородні тіла, які знаходяться в будь-яких місцях, найбільш ефективно треба забрати з цього місця або прооперувати, якщо якісь у нас є травми, кровотечі. Ну, в нас серйозні травми, які от на лиці, вони всі їдуть дитячі до нас. Дуже страшні, ну, для мене, я лікар, я пройшла, скажімо так, 4 роки я працювала в Києві в лікарні швидкої медичної допомоги. Я бачила самі різноманітні політравми, нейротравми дорослих людей. Але коли до нас приїжджають, особливо влітку, це, ну, дуже страшний період, коли малесенькі дітки від року до 5 приїжджають з вкушеними ранами обличчя. Це настільки жахливо, що це просто не передати. Від тварин, так? Зазвичай це свої собаки або собаки сусідів. І оцій дитині треба, ну, якомога швидше найбільш кваліфіковану допомогу. Це може бути укуси і лиця, і голови, і уха, і рота, і носа. І оце все поєднане. В нас є одночасно і офтальмолог, який нюанси ока всі подивиться, лор, який з носом адекватно розбереться, щелепно-лицевий хірург, який адекватно все лице зашиє, і йдуть зразу, іде от пластична хірургія. Я розумію. Так. Вони всі разом прийшли, вони зробили якомога, що можливо зробити, щоб потім в подальшому цій дитині не треба було робити дуже багато пластичних операцій. Наталю, я зрозуміла. Що робитимете? Якщо завтра буде сесія, вона буде. Я не знаю, буде там ваше питання чи ні, можливо, його і не буде. А ви що будете робити до завтра? Сьогодні у вас була прес-конференція, так? Так. Ми вже подали лист на проведення санкціонованого мітингу завтра під обласною радою. Ви збираєтесь завтра під обласною радою? Так. Ну, звичайно, медперсонал не може піти, тому що у нас повна клініка пацієнтів, вони всі йдуть, ургентні йдуть. Можливо, це будуть пацієнти, батьки, так, ми, я хочу звернутися до всіх пацієнтів, знайомих, родичів, всіх, хто колись в нашій клініці лікувався. Якщо вам не байдужа доля медицини, ви хочете нам допомогти, ми вам потрібні. Будь ласка, вийдіть завтра на 10-ту годину до обласної ради, підтримайте нас, покажіть нашій владі, що ви, ми вам потрібні.
чим більше вас прийде, тим більше наша влада зрозуміє, що ми вам потрібні. Можливо, саме це вплине на рішення нашої місцевої влади, щоб нас залишити. Тільки ви можете на сьогодні врятувати медицину. Це в ваших руках. Завтра нас не буде і вам не буде кому допомогти. Зрозуміло. Слідкуємо, завтра побачимо, що буде, будемо слідкувати і мати інформацію від вас також, і, можливо, від іншої сторони будемо намагатися отримати її також. Дякую за візит. Лікар-анестезіолог Дніпровської міської клінічної лікарні номер 8 Наталія Литвинчук сьогодні була гостею нашої студії. Спілкувалися про чутки щодо подальшої долі лікарняних приміщень на вулиці Космічній. 22 лютого має відбутися сесія обласної ради, тож будемо знати більше, розкажемо і вам.